Народному художнику із Закарпаття Володимиру Микиті вручили грамоту Верховної Ради України. Володимир Микита – корифей Закарпатської школи живопису. Легенда закарпатського мистецтва днями відзначив 90-літній ювілей. Грамоту Верховної Ради ювіляру вручили народні депутати Василь Петьовка та Роберт Горват. За вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, високу професійну майстерність, значні творчі здобутки та з нагоди 90-річчя від дня народження члена Закарпатської організації Національної спілки художників України, Народного художника України, академіка Національної академії мистецтв України, лауреата Державної премії Шевченка Володимира Микиту за клопотанням народного депутата Василя Петьовки нагородили грамотою Верховної Ради України.